просимо хліба, нічого, ми не з селами бідними живемо. Туди-сюди, але мало. Добре. Ну тут у Володі, оплески. Ви найкращі гості. Форма делікатна, але земля тут і пухом, бо то я чую, що вже якась лежала, не то, що ходила, лежала якась. Іди суки. Мама, вчора корову доїла, вам 3 літри молока лише. Подивися на хлопів, що стоять тут дома, всі струнки як горобці. А де то все молоко діло? А там би сільські курва, блядь. Від молока і тицьки і сіяла, а від кимі і рішить могила. Але вже то молоко, друг, тебе не спасе. А той дідам, що у 70, такого не та гента пляшка дає. Я би з ним ще поспівав, але я трохи спотів. Не гнівіє, коза. Ти ще молодий, гріхи будеш мати. Тобі ще пільгові місця до моїх років треба в автобусі дістати. Від молока й топає, але молока тебе горілка пластик. Я не маю слів, на йому все прощає. Але ви знаєте, котра корова много рече, мало молока дає. Я думаю, що тим двом треба поаплодувати. Наш молодий красень. Як тебе звати? Не. Та по-справжньому. А я думав, що Іван, а ти Іван. Іванові поаплодуйте, то артист. Пане Івана, баба Галина.